Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку. Одне з питань – якість підготовки наших воїнів. Це те, що потребує відчутних змін. Кадрові зміни відбулись саме для того, щоб перезавантажити систему підготовки наших воїнів. Олег Апостол, Михайло Драпати цим будуть займатися. Сьогодні був початок відповідного обговорення на нашій ставці. Я дав доручення на наступну ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін. Що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів наших хлопців. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, фронт, захист наших позицій, всі основні напрямки, Курська операція. Дякую всім нашим воїнам, які знищують окупанта. Була також окрема доповідь Павла Паліси щодо сум прямих коштів в бригади безпосередньо для додаткової закупівлі дронів. Нещодавно вже ухвалили рішення про суму таких прямих грошей. Але зараз я бачу, що тієї суми також недостатньо. Я доручив прем'єр-міністру найближчими днями збільшити фінансування для бригад, додатково на порядок збільшити. Важливі міжнародні зустрічі сьогодні були. Новий прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхаел з першим візитом саме в Україну. Ми вдячні за всю підтримку, оборону, політичну, гуманітарну. Вдячні Естонії і всім Балтійським державам. Говорили про те, як досягти більших результатів у захисті нашої землі і людей від Росії, у захисті нашої Європи. Зокрема, одне з питань – це комплектування бригад. Україна вдячна Франції, президенту Макрону за підготовку однієї бригади. Зараз ми будемо говорити з французькою стороною про підготовку другої бригади. Також зараз в Європі, а саме в Німеччині, американська сторона готує українську бригаду, і це важливо. І ми говорили також з партнерами нашими, з нордіками, з країнами Північної Європи, що вони разом з державами Балтії можуть теж підготувати ще одну бригаду. Це буде дуже відчутний внесок в оборону Європи. Звичайно, ми говорили з прем'єр-міністром Естонії про заходи, які відбудуться незабаром. Сьогодні ж з візитом в Україну був також Фрідріх Мерц, лідер німецької опозиції. Ми вдячні Німеччині за лідерство в Європі, за обсягами підтримки і, зокрема, за підтримку у розвитку нашої протиповітряної оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки системам ППО та іншій зброї, яку надала Німеччина. Ми можемо зробити значно більше. Говоримо про це на всіх рівнях. Сьогодні було кілька тем. Перше – запрошення в НАТО. Друге – мені подобається позиція Мерца, і це просто правдива, справедлива позиція, що для України несправедливо і неефективно воювати однією рукою. І нам потрібні Тауруси, як і інші далекобійні ракети, щоб бити по необхідних військових цілях в Росії, і саме так закінчити війну якнайшвидше. Чим менше буде російський військовий потенціал, тим швидше буде досягнутий мир. Україна представила партнерам пункти плану перемоги. І всі партнери це знають. Всі знають пункти, і геополітичні пункти, і воєнні. І ми вважаємо, що країни, від яких залежить і питання щодо НАТО, і далекобійна зброя для нашого захисту, і всі ті країни, хто фінансує виробництво зброї, в Україні потребують спільної позиції та повної координації. Європа, Америка, інші частини світу – ми всі маємо бути у єдності заради безпеки, бо не буває безпеки часткової. І якщо є Росія, яка руйнує життя інших, це завжди битиме по всіх. Ми маємо бути разом. Ми
обговорювали саме таку координацію, таку групу для Європи, і ми готували її. І найближчим часом організуємо таку зустріч координаційної такої групи для Європи. Важливо, щоб все відбувалось у єдності. Наш підхід до такої групи, щонайменше Німеччина, Франція, Британія, Італія, Польща, сподіваємось, буде Данія, інші партнери. Політична координація, яка має значення. Єдність, яка дає успіх. Нам всім потрібен справжній мир. Вдячні кожному, кожній, хто допомагає. Слава Україні!